Експортувати товари з України – Україні-ЄС, можливо, дешевше. Зекономити пропонують митники шляхом оформлення відповідних сертифікатів форми Євро-1. Це сертифікати про походження товарів, які приймаються в країнах Євросоюзу, для того, щоб українські експортери могли експортувати свій товар і там їх партнери розмитнювати по зниженим ставкам ввізного мита. Тобто це такий документ, який дає преференції на ринку Євросоюзу для українських товарів. І саме сертифікат посвідчує їх українське походження, без якого Євросоюзі не зможуть скористатися відповідними пільгами. Преференції встановлені митним тарифом України та ЄС і надають певні пільги при розмитненні. Тобто, якщо товар експортує український виробник без сертифікату, то отримувач повинен сплатити за нього повне мито у 10%. Наявність сертифікату ж у свою чергу допоможе зекономити 5% або ж навіть отримати право на безкоштовне розмитнення. Відсоток знижки залежить від класифікації товару. Оформлюють такі сертифікати з 2014 року. А з 2016 року кількість країн, між якими діє угода вільної торгівлі, зросла майже на 30 країн. На митниці розповідають, закарпатські експортери скористалися послугою вже 5 тисяч раз. Серед людей, які користуються преференцією, і пані Наталя. Жінка постачає у різні країни Європи вирощені ягоди. Каже, з допомогою сертифікату значно розширила список своїх партнерів. Економить отримувач, тим самим він у мене буде брати більше сировини. Я відправляю далеко, на Францію, на Австрію. Тобто, і там ставка мита досить суттєва, якщо без Євро-1 розмитнювати цей вантаж. Тобто, ми робимо їм документи, і вони суттєво економлять. І цим самим ми даємо змогу більше експортувати. Що ж потрібно, аби оформити сертифікат форми Євро-1, митники розповідають, процедура не мудра та оперативна. Експортерам для того, щоб зробити цей сертифікат, потрібно звернутися до митниці і надати митниці наступні документи. Це заяву на оформлення сертифікату встановленого зразка. Вона майже має містити таку саму інформацію, як і саме сертифікат. Надати документи, які підтверджують походження товарів з України. Це такий зелений на бланку сертифікат, який складається з зеленого примірника та двох білих. Зелений примірник надходить до країн Євросоюзу і там залишається для справ митних органів. Заява повинна бути і в електронному вигляді. Згодом працівники митниці розглядають заяву, і якщо все відповідає умовам, сертифікат відправляється в країну ЄС. На обробку заяви митники мають 8 годин. Заяву оформити експортер може як до відправки товару, так і по закінченню ввозу. Тоді ж кошти за розмитнення повертаються отримувачу згодом. Варто додати, послуга абсолютно безкоштовна, а сертифікат видається на партію товару.